Суд по справі Олексія Цаценка у Дніпрі знову перенесли. Розгляд призначили на 13 липня у тому ж Красногвардійському районному суді. Я нагадаю, що з лютого поточного року бізнесмен є підозрюваним у скоєнні ДТП, через яку помер політтехнолог Сергій Ляшченко. Кримінальне провадження проти Олексія Цаценко відкрили за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, які спричинили смерть. За це передбачено позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Представники Галини Ляшченко, матері загиблого, внесли клопотання про включення до справи того факту, що Олексій Цаценко не надав першу допомогу постраждалому у дорожньо-транспортній пригоді. Та суддя клопотання не задовольнив. І також для підозрюваного досі не визначили міру запобіжного заходу. Суд ухвалив. За допомогою клопотання представників потерпілих та адвокатів підписала Олексія про повернення нагрівального акта прокурору відмовити. Кримінальне провадження за обвинуваченням Цаценка Олексія Вікторовича вчинив злочин, передбачений частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, призначити до судового розгляду у відкритому судовому засіданні в залі судового засідання Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська на 15.00 годин 13 липня 2017 року.